Доброе утро, дорогие друзья, гости пресс-центра Одессит. Мы начинаем пресс-конференцию. Отчет управления по вопросам охраны объектов культурного наследия Одесского горсовета о работе в 2020 году. Наши спикеры сегодня Владимир Мещеряков, исполняющий обязанности начальника управления по вопросам охраны объектов культурного наследия Одесского горсовета, и Федор Стоянов, начальник отдела инспекционного контроля и использования объектов культурного наследия управления по вопросам охраны объектов культурного наследия Одесского горсовета. Напоминаю, что у нас идет прямая трансляция, и если вы смотрите пресс-конференцию онлайн и хотите задать вопросы спикерам, присылайте их нам на почту, на страницу в Facebook или в чат трансляции на YouTube. Мы их обязательно озвучим. А мы начинаем, и я передаю слово вам, Владимир Николаевич, начинайте. Доброго дня. Сьогодні ми надамо звіт про діяльність управління з питань охорони об'єктів культурної спадщини Одеської міської ради за 2020 рік. В рамках діяльності управління з питань охорони об'єктів культурної спадщини Одеської міської ради як органу охорони культурної спадщини міста Одеси головним є прийняття заходів щодо збереження історичного середовища міста, культурного надбання Одеси, прийняття участі у визначенні припустимих шляхів розвитку центральної частини міста. Робота управління спрямована на організацію і проведення заходів щодо збереження автентичної історичної забудови, належного утримання, проведення ремонту та реставрації об'єктів культурної спадщини, будівель пам'яток, цінної історичної забудови, формування та підготовки проєктів профільних програм, в тому числі за участю виконавчих органів Одеської міської ради, депутатів Одеської міської ради, громадських організацій та інших, щодо реалізації заходів програми. Рішенням Одеської міської ради від 30 січня 2019 року була затверджена міська комплексна програма збереження та розвитку історичного центру міста Одеси на 2019-2020 роки. Далі відбулись часткові зміни цієї програми, а заходи даної програми направлені на конкретні дії, в тому числі на проведення ремонтно-реставраційних робіт на будівлях-пам'ятках, збереження і відновлення втрачених частин цих пам'яток, оновлення окремих архітектурних елементів, ліпного декору тощо. Управлінням з питань охорони об'єктів культурної спадщини Одеської міської ради у рамках заходів програми у 2020 році за рахунок коштів бюджету міста Одеси були виконані роботи з технічним та авторським наглядом відповідно до укладених договорів по наступних об'єктам. Це ті об'єкти, розпорядником коштів, по яким було наше управління. Реставрація старовинних дверей об'єкту культурної спадщини в центральній частині міста Одеси по вулиці Гоголя, 14. Другий – це також реставрація старовинних дверей за адресою Гоголя, 19. Тобто це на одному з туристичних маршрутів виконувалися ці роботи. Протиаварійні роботи на пам'ятці архітектури місцевого значення будинок прибутковий Берштейна за адресою вулиця Велика Арнаутська, 24. Проведений демонтаж аварійних елементів декору на фасадах пам'ятки культурної спадщини. Наступна – це протиаварійні роботи на пам'ятці архітектури місцевого значення будинок прибутковий Васаля за адресою вулиця Морозлиївська, 38. Також демонтаж аварійних елементів декору на фасадах. Протиаварійні роботи на пам'ятці архітектури місцевого значення будинок Скаржинського за адресою вулиця Софіївська, 15. Демонтаж аварійних елементів декору на фасадах. І наше управління здійснило сприяння у роботі управління капітального будівництва, яке було основним розпорядником коштів по значній кількості об'єктів культурної спадщини на території центрального історичного ареалу міста Одеси. Щодо коригування історико-архітектурного опорного плану, управлінням на виконання заходу програми щодо коригування історико-архітектурного опорного плану проєкту зон охорони визначення меж історичних ареалів міста Одеси, затвердженого наказом Міністерства культури і туризму 20 червня 2008 року,
відповідно до проведеної управлінням тендерної процедури закупівлі було укладено договір про закупівлю з державним підприємством Всеукраїнський науково-методичний та дослідно-інформаційний центр архітектурної спадщини. У звітному періоді була проведена робота з коригування відповідно до укладеного договору та наприкінці грудня 2020 року перша редакція була представлена на розгляд управління в повному обсязі. Наразі робота з врахування зауважень щодо коригування історико-архітектурного плану триває. Управління спільно з колегами з Одеської облдержадміністрації та розробниками уточнює місцезнаходження, конфігурацію пам'яток, що було великим недоліком попередньої документації. Працює над межами та режимами використання зон охорони пам'яток, уточнює режими використання пам'яток. Це, на наш погляд, кропітка робота. І чим більше помилок ми виправимо зараз, то найближчі 10 років, я думаю, не буде проводитися таке коригування. Нам усім буде зручно користуватися цією документацією. Щодо пропозицій по вдосконаленню пам'яткоохоронного законодавства. Управлінням проводилась і проводиться робота з розроблення пропозицій щодо вдосконалення пам'яткоохоронного законодавства. На підставі доповідної записки управління був підготовлений лист Одеського міського голови до Верховної Ради України та прем'єр-міністра України від 20 марта 2020 року з пропозиціями щодо удосконалення чинної нормативно-правової бази у сфері охорони культурної спадщини. В квітні-травні, тобто наступні місяці 2020 року, управління опрацювало текст, підготовлений Міністерством культури України, проєкту оновленого закону про охорону культурної спадщини. І Одеський міський голова листом до Міністерства культури від 6 травня 2020 року висловив зауваження по головним позиціям оновленого закону, а також зазначив, що проєкт є недосконалим, оскільки в ньому не в повній мірі враховуються положення чинного закону про місцеве самоврядування та деякі позиції оновленого закону суперечать принципам децентралізації, які проголошені центральною владою. Додатково до вказаного листа за підписом Одеського міського голови 25.05.2020 року до Мінкультури були надані пропозиції Одеської міської ради щодо оновленого закону на 11 аркушах у формі порівняльної таблиці, що була підготовлена управлінням. Однак у другій відкоригованій Мінкультури редакції оновленого закону про охорону культурної спадщини у жовтні 2020 року ті принципові зауваження, на яких наголошував Одеський міський голова у своїх листах до центральних органів виконавчої влади, так і не були враховані. Тобто повноваження на органи місцевого самоврядування як не були делеговані в більшій мірі, так і цим законом не передбачалися. За інформацією Мінкультури від 18.11.2020 року основний етап роботи над коригуванням оновленого закону про охорону культурної спадщини завершено. Тобто в жовтні і листопаді 2020 року коригування було завершено, і проєкт законодавчого акту передано на розгляд до заінтересованих сторін – Мінфіну, Мінекономіки, Мінрегіону, Національної академії наук України, Всеукраїнської асоціації міст і іншим для розгляду. Слід зауважити, що проєкт оновленого закону України про охорону культурної спадщини поки що не винесений на розгляд Верховної Ради України. Всеукраїнська асоціація міст України, я так думаю, буде робити свої зауваження щодо врахування положень закону про місцеве самоврядування. Щодо інспекційної роботи. У 2020 році укомплектовано штат відділу інспекційного контролю та використання об'єктів культурної спадщини, управління, яке було утворено в 2017 році і на даний час складається з трьох штатних одиниць.
всього лише. Тобто начальник відділу, юрист та один інспектор, що на наш погляд є дуже мала ж кількість штатних одиниць. Завдання відділу – це опрацювання повідомлень від громадян та органів влади про випадки проведення робіт на пам'ятках та погіршення технічного стану пам'яток, проведення інспекційного нагляду, моніторинг средств масової інформації і реагування відповідне, що складається з виходу на місце, складання відповідного акту візуального контролю за цим об'єктом, а також подальші дії в залежності від стану, в якому знаходиться цей об'єкт, або в якому знаходиться ця проблема. На протязі 2020 року складено 272 акти візуального огляду пам'яток, складено 67, в 2019 році було 24, в прошлому 67 приписів щодо охорони об'єктів культурної спадщини з вимогами зупинити роботи, надати документацію, укласти охоронний договір, надати доступ до приміщень тощо. А також 23 розпорядження з вимогами укласти охоронний договір або здійснити певні заходи для захисту пам'яток. Протягом року до адміністративної комісії виконавчого комітету Одеської міської ради було направлено 12 адміністративних протоколів щодо фізичних осіб за порушення законодавства у сфері охорони культурної спадщини, з яких по 11 з 12, по 11 видані постанови про штраф. З 11 10 сплачено, один передано до виконавчої служби. Для порівняння, у 2019 році до адмінкомісії було передано 9 протоколів, з яких сплачено лише 3, а усі інші переважно направлені до виконавчої служби. На жаль, інспекційна робота у сфері охорони культурної спадщини не має в Україні належної інституційної організації та нормативно-правового регулювання. До прикладу, відсутній для нас дуже важливий документ – порядок проведення заходів, контролю або перевірок органами охорони культурної спадщини, а також не визначені чітко механізми протидії незаконним роботам на пам'ятках. Тобто, немає офіційного алгоритму дій представників органів охорони культурної спадщини різних рівнів. А на наш погляд, цей документ повинен бути, і він дуже допомагав би нам в проведенні цих перевірок. Управління продовжується спільна робота з управлінням Державного архітектурно-будівельного контролю Одеської міської ради для протидії проведення незаконних робіт на будівлях-пам'ятках, налагоджена плідна співпраця з усіма профільними управліннями та департаментами, які задіяні у сфері збереження історичного надбання міста. Щодо участі у судових справах, важливим напрямом діяльності управління є ведення претензійно-позовної роботи, а саме це організація, супровід і таке інше щодо судових справ. Управління приймає участь у розгляді судових справ щодо порушення правил використання пам'яток історії, архітектури та містобудування місцевого значення. Так, протягом 2020 року управління було учасником більше 19 справ, у 16 з яких управління виступало у якості третьої особи, а у 4 управління виступало в якості сторони спору. Особливо складним на сьогоднішній день є питання стягнення фінансових санкцій за порушення у сфері охорони культурної спадщини, оскільки більшість питань законодавством не врегульовано, а судова практика станом на сьогоднішній день в межах України лише напрацьовується. Показовим прикладом напрацювання такої практики є справа за позовом нашого управління щодо стягнення з ТОВ «Карнавал Юг» фінансових санкцій. Це адреса Гоголя, 23. Ще у 2018 році на юридичну особу накладено фінансові санкції, постанова про накладення санкцій, яких оскаржено зазначеною юридичною особою. У процесі розгляду даної справи у різних судах визначена нарешті підсудність спорів про стягнення фінансових санкцій з юридичних осіб. Вони розглядаються господарськими судами.
А також встановлено, що саме управління як спеціально уповноважений орган у сфері охорони культурної спадщини має відповідне повноваження та може самостійно виступати позивачем щодо стягнення фінансових санкцій. Дані висновки знайшли відображення у постанові Верховного суду України від 8 лютого 2021 року при розгляді справи номер 916/852/20. І це лише одна з небагатьох законодавчо неврегульованих питань, яке знайшло офіційне роз'яснення. Ще окремою темою, яка також є в повноваженнях органів охорони, є стаття 21 Закону про охорону культурної спадщини щодо примусового викупу. Тут, на мій погляд, ситуація ще гірша, тому що в законі є загальні фрази, на даний час не визначена підсудність по таким справам щодо примусового викупу. Тобто, якщо це річ йде про нерухоме майно, то це підсудність господарського суду. Якщо про пошкодження або загрозу пошкодження культурної спадщини, то це підсудність адміністративного суду. І цей процес ми зараз проходимо, ми готуємо по ряду об'єктів по Одесі такі позови і визначаємося разом з колегами з юридичного департаменту Одеської міської ради, колегами з Міністерства культури про ход проходження цих видів позовів і напрацьовуємо разом з іншими колегами з України можливі шляхи таких позовів. Щодо надання адміністративних послуг. У звітному періоді управлінням надані адміністративні послуги, а саме 47 висновків по науково-проектній документації на виконання робіт на об'єктах, розташованих в історичних ареалах міста Одеси. Це в рамках повноважень, в тому числі на пам'ятках місцевого значення. 16 висновків щодо відчуження, дарування, передачі під заставу або в користування нерухомих об'єктів культурної спадщини, які належать фізичним або юридичним особам. 32 інформаційні довідки щодо належності нерухомих об'єктів до об'єктів культурної спадщини за зверненням фізичних або юридичних осіб. Щодо координаційної ради. Управління приділяє значну увагу налагодженню ефективної взаємодії з професійною громадськістю, залучає продуктивні сили громадських організацій до спільної роботи, а також ми співпрацюємо з кваліфікованими фахівцями-архітекторами, краєзнавцями, істориками, в тому числі в рамках роботи Координаційної ради з питань охорони культурної спадщини Одеської міської ради, яка була створена у 2010 році і називалася, рішення виконавчого комітету називалося про створення колегіального дорадчого органу з питань охорони об'єктів культурної спадщини Координаційної ради при виконавчому комітеті Одеської міської ради. Ця рада не передбачена профільним законом про охорону культурної спадщини, там є тільки консультативна рада в облдержадміністрації, а ця рада створена на підставі закону про місцеве самоврядування. У 2020 році управлінням підготовлено та проведено два засідання Координаційної ради. Я думаю, що якби не було пандемії, можна було б говорити про більшу кількість таких засідань, але об'єктивні причини не дозволили це зробити в повному обсязі. І у завершенні я би хотів наголосити на тому, що управління з питань охорони об'єктів культурної спадщини Одеської міської ради завжди відкрито для пропозицій щодо вдосконалення різних напрямів роботи з охорони історичного культурного надбання нашого міста та збереження історичного середовища, особливо центральної частини Одеси, яка є найбільш цінною і у розплануванні, і в архітектурному декору фасадів,
і цінними є насамперед пам'ятки культурної спадщини, які включені до Державного реєстру України, а також цінні будівлі історичної забудови. Також управлінням проводиться виховна просвітницька робота, практики зі студентами одеських вузів, присвячені історії та збереженню культурного надбання Одеси. Я продовжую працювати професором архітектури Одеського національного морського університету, і ми разом зі студентами готуємо статті до фахових збірників, готуємо різні проекти з благоустрою, а також допомагаємо розібратися у тонкощах пам'яткоохоронної діяльності відповідно до законодавства України. Міською владою у засобах масової інформації постійно висвітлюються питання, які сприяють бережливому відношенню до культурної спадщини Одеси. А з метою висвітлення дій Одеської міської ради у сфері збереження культурної спадщини постійно здійснюються доповіді на телебаченні, у пресі, надаються інтерв'ю, проводяться прес-конференції, наприклад, як така, що зараз проходить. На офіційній сторінці управління в соціальній мережі Facebook оприлюднюється інформація про діяльність управління, а також ця інформація є на офіційному сайті Одеської міської ради. Дякую за увагу. Первый вопрос я озвучу, который пришел в чат трансляции YouTube. Добрый день, корреспондент УСИ Александра Ковтуцкая. Вопрос по Софиевской, 15. Здание нуждается в реставрации, жильцы обращались в горсовет. Есть ли планы по этому памятнику архитектуры? Нам буквально пару днів назад було надано листа до управління капітального будівництва, яке є замовником робіт по цій будівлі, щодо рекомендації щодо встановлення огорожі для обстеження цього здання, для встановки лісів, які дозволять дістатися до верхніх поверхів, обстежити декор, обстежити конструкції. І робота в цьому році вже, я думаю, з погодними умовами буде розпочата. І ми би хотіли, щоб ця робота була в цьому році завершена. Дякую. Телеканал «Репортер», Костянтин Гречан, Володимире Миколайовичу, два питання до вас. 18-го року, коли почала масово падати ліпнина на голови одеситам, місто прийняло програму, згідно з якою з фасадів знімали аварійні, частину аварійних елементів, їх поновлювали. От, чи є якісь дані, скільки поновили вже, скільки зняли, які плани на цей рік? І друге питання, трохи детальніше про законсервований будинок Гоголя. Знов-таки, які плани на цей рік, що буде робитися? Дякую. По першому питанню, розпорядником коштів щодо робіт на фасадах зазначено управління капітального будівництва, тобто тому наявна інформація про сьогоденній стан в цій справі, я думаю, що буде доповідати це управління. Щодо нашого управління, ми приймаємо участь у всіх комісійних нарадах на різних об'єктах культурної спадщини і надаємо ті пропозиції, які дозволяють зберігати ті елементи декору архітектурного, які необхідно знімати, щоб вони не причинили якоїсь біди людям, які ходять по вулицях, по тротуарах міста. Щодо будинка Гоголю, це був один з 16 об'єктів, які в нас є в роботі, він був і остається. І переговори щодо відновлення цього будинку, історичної будівлі, проводилися вже достатньо тривалий час. Був мером, був підписаний з представниками власників приміщень в цьому будинку, підписаний меморандум. І в рамках цього меморандуму наразі десь близько 2 місяців назад шляхом застосування санкцій, які є в повноваженнях нашого управління, під тиском цих санкцій представники замовника
заключили договор з розробки науково-проектної документації, перевели аванс на виконання цього договору. Графіком робіт по цьому договору, а договор називався «Проведення ремонтно-реставраційних робіт на пам'ятки Гоголя 11, будинок Гоголя та реставрація фасадів». Це перший етап. Другим етапом буде пристосування цього будинку. Графіком передбачено завершення розробки цієї документації до кінця квітня, тобто ще місяць. Але за нашу інформацію ця документація буде надана нашому управлінню, обласному управлінню до кінця цього тижня, тобто в п'ятницю нам розробник документації обіцяє надати документацію для того, щоб ми надали висновок, щоб вони отримали відповідно до закону погодження і дозвіл обласної державної адміністрації і почали роботи з ремонтно-реставраційної роботи, в тому числі з фасадів. А фасади – це і покрівля, і водовідведення. І планується ці роботи, перший етап, отримавши дозвіл, почати вже в квітні, коли будуть відповідні погодні умови. Так що цей пам'ятник без бюджетних коштів є реальні шаги, щоб це все… Вас інтересують суми? Так. Який аванс і який загальний коштовис? Значить, загальний кошторис 315 789 гривень 94 копійки. Це перший етап, включаючи реставрацію фасадів і дворового, і вуличного. І це все, це я наголошую, що це все не бюджетні кошти, тому що була велика вірогідність того, що бюджет міста буде також витрачати гроші на відновлення цієї пам'ятки завдяки нашим спільним діям і громадськості, яка дуже була зацікавлена в цьому об'єкті, і нашого управління, і обласного управління, і міського голови, в першу чергу, який це питання зрушив з мертвої точки. Було зроблено реальні шаги. Аванс в сумі 210 526 гривень 32 копійки. Якщо буде виконано перший етап, то буде закритий перший етап, і другий етап, значить, буде вже пошук підрядника на ці роботи і проведення цих робіт. Ми дуже хотіли би, щоб ця робота була завершена до кінця року. От, і у нас є готовий пакет документів, включає штрафні санкції і включає позови щодо примусового викупу по цьому об'єкту. Але ми їх не застосовуємо, тому що почались реальні кроки по збереженню цього об'єкту культурної спадщини, який дуже важливий і для Одеси, і для України, і який знаходиться на одному з туристичних маршрутів на вулиці Гоголя. Дякую. Наступне питання. Доброго дня, Богдан Сівко, телеканал «Медіа Інформ». В мене теж одразу два питання. Перше питання. Чому управління не долучилося до реставрації розпису стелі на Лютеранському провулку, на реставрацію якої збирали у соцмережах кошти? І друге питання. Коли в Одесі нарешті закінчиться будинку ПАД, тому що кожен будинок, майже кожен, який падає, це пам'ятка архітектури. Чи проводиться якась робота по альтернативній карті аварійних цих пам'яток архітектури, та взагалі ось коли це закінчиться. Так, дякую. Долучитися фінансово ми можемо тільки тоді, коли на це є кошти, передбачені бюджетом. І відповідь зразу на друге питання. В програмі є багато будівель. Програма формується за листами громадян, депутатів, громадських організацій, і ця програма може включати десятки, сотні адресів. Але управління фінансове, яке візує це рішення, цю програму, візує його за умови, що внизу цієї програми написано маленькими буквами «в межах коштів, передбачених бюджетом». Кошти, які планувалося виділити, не були виділені в 2020 і 2021 роках із-за того, що пандемія не дозволила
наповнити міський бюджет так, як воно планувалося. Тому що бюджет, основне наповнення, джерело наповнення бюджету – це заробітна плата та налоги, які йдуть в міський бюджет. Так от, суттєво скоротився обсяг заробітної плати, не був в повному обсязі виконаний бюджет. І треба розуміти, що в міста є, окрім пам'яток і охорони культурної спадщини, є багато інших об'єктів, не менш важливих для функціонування міста. Наприклад, Іванівський путепровід, наприклад, так званий Горбатий мост. І є багато інших проблем, які треба вирішувати і використовувати кошти, яких немає. Тому я і, я думаю, що інші очільники управління і співробітники повинні думати про те, яким чином ми можемо сприяти наповненню бюджету. В мене з 2007 року є один власний проєкт, на який я отримав авторське свідоцтво, який дозволив би залучити до економіки Одеси близько 3-4 мільярдів доларів. Це інфраструктурний проєкт, який залежить в більшій мірі від держави, а не від місцевого самоврядування. І такі проєкти є і інші. І от ми, як фахівці, кожен повинні думати, яким чином залучити до Одеси інвестиції, окрім заробітної плати мешканців Одеси. Якщо ми будемо над цим працювати, створювати великі інфраструктурні проєкти, привабливі для інвесторів, і ці проєкти будуть з одеським напрямком, то мені, я так думаю, що це було б отим джерелом, яке б могло наповнювати і міський бюджет, і державний бюджет, і за ці кошти можна було б ремонтувати. Це один напрямок. Ну і другий напрямок – це залучення коштів частних інвесторів, наприклад, от як дом Гоголя. Тобто переговори, перемовини, примусові якісь дії з нашого боку, які будуть спонукати власників приводити свою нерухомість до належного стану. Добрый день, Анастасия Закина, телеканал «Одесса Лайв». У меня будут тоже два вопроса. Первый по поводу типографии Фисенко, потому что там было принято два варианта разных схемы. Сначала это должна была быть шестиэтажная стекляшка с подземной парковкой, потом приняли, что это будет реконструкция. Что с ним будет в итоге? Ну, я в прошлом році я не був чиновником, не був очільником цього управління. І з цим об'єктом ознайомився тоді, коли десятками стали надходити до управління листи, запити і таке інше щодо цього об'єкту. Тому ми вивчили об'єктивну інформацію, яка тут є. Об'єктивно цей об'єкт не є об'єктом культурної спадщини, тому що Міністерство культури не рекомендувало його вносити в державний реєстр. Об'єктивно, там зараз будівлі існують, об'єктивно, може, є якась загроза для прилеглих будівель в разі якихось робіт на цих об'єктах. Тому ми направляли листи до власників цих двох будівель для того, щоб вони провели обстеження і зробили висновки, є чи є необхідність проведення дополнительних мероприятий по поводу усилення конструкції по цим зданиям. І саме головне, щоб вони зафіксували ті трещини і ті проблеми, які є у прилегаючих зданій, щоб було зрозуміло, по їх вині або не по їх вині виникли проблеми у цих домах. Судьба цих домів – це не компетенція органів охорони, потому что это не объекты культурного наследия, внесенные в реестр, а задача ГАСКа рассмотреть документацию, дать или не дать разрешение на производство работы, контролировать это производство.
Еще один вопрос. Проходила программа «Тысяча дверей». Сколько сделано в прошлом году и сколько вот в этом? Это не сюда, да? Все, хорошо, спасибо большое. Эта программа, я сразу отвечу, это была не наша программа, не управление, поэтому я передаю микрофон дальше. Евгений Коган, и я буду задавать не два вопроса. Во-первых, Владимир Николаевич, хотел уточнить, что это не пресс-конференция, как вы сказали, а это отчет вашего управления. Я могу даже зачитать про деятельность выконавчих органов Одесской Мирской Рады в 2020 году. Это публично представленная информация про выконание бюджетных программ, в том числе достигнутые цели державной политики в відповідній сфере деятельности, реализация яких обеспечивает головной распорядок коштів за 2020 год. Поэтому... Ну вот ваши вопросы, это уже пресс-конференция, а то, что было в первой части, это можно, было... Можно я продолжу, если вы мне позволите. Поэтому я, как говорится, оттолкнусь от вашего положения про ваше управление и согласно этого хотел бы получать ответ. Во-первых, скажите, пожалуйста, сколько вообще у вас в управлении находится зарегистрированных объектов культурного наследия и объектов монументального искусства, которые вы тоже должны охранять, которые не являются объектами на сегодняшний день? Значит, в Одессе есть такая тема, я был когда директором Одесспроекта. Когда я был директором Одесспроекта, у меня был отдел дежурного плана города. Дежурный план города, он не застывший. Это постоянно изменяемая система. Геодезические организации работают, проводят геодезические съемки, наносят инженерные сети, сдают в отдел дежурного плана, и каждый день там новая информация, поэтому архитектор, когда берет документацию из отдела дежурного плана, ему ставят штампик, что это актуальная документация на такую-то дату. То же самое со списками объектов культурного наследия и то же самое с реестром объектов культурного наследия. Значит, списки, те, которые есть у нас в нашем управлении, они вывешены на сайте города. И проблема для нас существует в том, что мы не государственный орган охраны, и те решения, которые принимаются государственным центральным органом охраны, Министерство культуры, в том числе по внесению или не внесению в реестр, они рассылаются своим подведомственным государственным же органам. То есть они отправляются в Управление охраны культурного наследия облгосадминистрации. Нам они не направляются, хотя мы несколько раз писали письма и просили министерство, чтобы они дублировали и нам такую же информацию. Значит, они пока что не отреагировали на эти просьбы. А областное управление не видит своей обязанности перенаправлять эту информацию нам, оперативно перенаправлять. Поэтому мы вынуждены писать запросы в область по конкретным объектам, и они нас информируют по состоянию по каждому объекту на сегодняшний день. То есть актуальная информация с учетом переписки и общения областного государственного органа с центральным государственным органом есть в области. Поэтому, когда речь идет о каком-то объекте, мы уточняем его состояние на сегодняшний день. То есть вот это одна из проблем, которая отстраняет местное самоуправление от полноценной деятельности в сфере охраны культурного наследия. И мы об этом также много раз поднимали вопрос, но пока что без особого для себя результата. Я хотел все-таки уточнить. У вас пункт 2.2.6 вашего положения написано. Организация разроблення відповідних программ з питання охорони і збереження культурної спадщини. Вот. Какие затраты вы понесли в 2020 году на организацию вот и этих мероприятий. Можете рассказать? И вообще, какие... Давайте так, вы все-таки не ответили на вопрос, сколько объектов культурного наследия и монументального искусства у вас есть сегодня в реестре в городе Одессе. Если вы не владеете этой цифрой и отправляете нас в область, то я сомневаюсь в вашей компетенции. Ну, это ваше право сомневаться в моей компетенции. Значит, таких объектов до 1500, 1400 с чем-то, а 1468 по памяти. Но эта цифра, она нестабильная. Порядок. Нас, я думаю, всех интересует порядок этой цифры. А объекты монументального искусства? Это все объекты культурного наследия. Можете привести несколько примеров? Памятники объектов истории. Объектов монументального искусства, которые находятся под охраной, в том числе и вашего управления.
Ну, все объекты монументального искусства, которые имеют статус памятника, нам известно, это начиная с Дюка, Воронцова, маленьких скульптур в Пале-Рояле, Лягушка, Дита и Жабыня, то есть, ну, на территории санаториев есть объекты культурного наследия монументального искусства. Были объекты Ленин, Потемкинцы. Сейчас тоже с ними не очень понятный статус, потому что было в рамках декоммунизации принято решение о снятии с них статуса. Но по всем ли была проведена министерством работа по снятию статуса, у нас тоже нет такой информации. Это работа, это каждодневная работа, и это не застывшее состояние. Я вам пытался вот это донести, что мы над этим работаем, и нас не интересует, сколько на сегодня цифра, потому что она вчера была одна, завтра будет другая. Нас интересует процесс и объективные данные по каждому объекту на сегодняшний день. Хорошо, скажите, какие затраты в общем понес Одесский городской совет на направление по охране культурного наследия? Речь идет о вашей зарплате, численность ваших сотрудников. На какие программы выделялись какие деньги? Потому что вы перечислили там несколько, так скажем, цифр, вернее, несколько объектов, но ни за ним не стояла цифра. Сколько там хотя бы на одну дверь потратили вы там по адресу Гоголя 13? Эти все цифры будут вывешены на сайте городского совета с номерами всех решений, с цифрами, с копейками, которые будут. Я не считал, что важно вам прочитать цифры, которые были раньше. Моя зарплата сегодня составляет около 8 тысяч гривен, если вас это интересует. Я, конечно, этой зарплатой недоволен, потому что, будучи профессором, оставаясь профессором, на 100% зарплаты в Национальном морском университете я получал около 18 тысяч гривен. Плюс еще работал головой регионального осередку, старшим судебным экспертом Института судебных экспертиз. И, значит, в целом получалось гораздо более выгодно работать там, но, тем не менее, я надеюсь, что когда я лишусь приставки ВО, то у меня эта зарплата станет более-менее сопоставимой с тем, что я зарабатывал раньше. А работа, которой я сейчас занимаюсь, она мне близка. Я считаю, что я в ней разбираюсь, разобрался и продолжаю разбираться, потому что всего никогда не узнаешь. И у меня есть мои задачи, которые я попытаюсь реализовать в сфере охраны культурного наследия. А я бы хотел вам вообще вот свою позицию объяснить. Напомню вам, что сфера, тема охраны культурного наследия начала формироваться в конце 18 века во Франции. Эту тему подняли историки и археологи, которые хотели сохранить древние руины для нынешнего и будущих поколений. В 19 веке историки и археологи всей Европы и Америки уже тоже включились в эту работу. Архитекторы к этой работе подключились в 20 веке. В первой половине были Афинская хартия, потом Венецианская хартия, которую уже готовили архитекторы. В начале 20 века существенно изменилась позиция отношения к аутентичности культурного наследия, потому что раньше считали, что копии – это плохо, что копии делать нельзя. Вместо имитации старой архитектуры нужно делать новые объекты. И, например, вот по тем представлениям, которые сформировались с участием архитекторов в 20 веке, воссоздавать наш собор было неправильно. Это как бы копия, и это обман тех людей, которые, значит, смотрят на этот объект или заходят в этот объект. В начале 21 века, в 17 году, в частности в Кракове, была конференция ЮНЕСКО, и там Кристина Камерон, профессор. Подождите, я же закончу. Евгений Николаевич, давайте мы закончим. Моя позиция... Подождите, давайте мы отдельно организуем пресс-конференцию и услышим вашу позицию, хорошо? А я все-таки хотел в рамках отчета вашего услышать цифры. Так все-таки, речь идет не о вашей личности, персоне, а речь идет о... Вы спросили про мою зарплату. Вы постарайтесь меня не перебивать, ладно? Сделайте такую милость. Так речь идет сегодня, меня интересует как журналиста, я думаю, общественность интересует, те приоритеты, которые дает сегодня Одесский городской совет в плане финансирования каких-то мероприятий. Поэтому я хотел бы услышать конкретные цифры, сколько Одесский городской совет все-таки тратит на такую важную для себя, как бы заявленную направление, как охрана культурного наследия. Есть все-таки цифры?
Чтобы ваши, и мы услышали, цифры, что есть. У вас есть один начальник, один юрист и один инспектор. Вы считаете, что это достаточно для этого направления деятельности? И сколько вам для этого было бы надо? Мы написали служебную записку на имя курирующего зама и за его подписью на имя мэра с просьбой увеличить штат инспекторов нашего инспекционного отдела на 3 единицы. Значит, результата пока что это не так давно было. Мы считаем, что мы бы могли более полноценно работать, потому что когда один инспектор выходит на объект, это неправильно. Потому что ситуации бывают разные, и тяжелые в том числе, поэтому когда два человека, им проще все-таки участвовать в тех процессах, которые происходят при самоволках там и так далее. Поэтому мы попросили добавить нам штат. Если добавят, будет хорошо. Не добавят, будем теми силами, которые есть, работать. По деньгам, я, честно говоря, не собирал ту цифру, которая была потрачена на нас, но знаю, что программой предусматривалось 1 400 000 000 финансирования работ, но распорядителем средств по этим деньгам было не наше управление, а управление капитального строительства. И в 2019 году, первом году этой программы, были средства почти в полном объеме выделены на эти работы. В 2020 уже году, в связи с пандемией, эти средства выделены были около половины от необходимых средств. А в 2021 году сейчас сложно сказать, как произойдет оно все, потому что денег в бюджете не добавляется, потому что продолжаются проблемы с пандемией, в том числе неизвестно, что будет сейчас, будет ли локдаун, потому что говорят такие, в Польше ввели локдаун полный. Владимир Николаевич, давайте вернемся к Одессе, а не к Польше. Скажите, пожалуйста, все-таки по дому Русова и по дому Либмана, ваше управление там каким-то образом осуществляло там технический контроль, авторский контроль, и как теперь просто, как вы оцениваете состояние дома Русова? Является ли это действительно только фасадной его частью, а дальше за ним, как говорится, ничего не сделано? И каким образом дом Либмана остался все-таки без крыши и всю зиму простоял технически неудовлетворительным, как на взгляд некоторых специалистов, состоянии? У нас был ряд знаковых объектов, которые были в руинах, начиная с кирхи, дома Мрусова и ряд других объектов. И когда вот на заседании обладминистрации по поводу дома Свадурова на Троицкой, сгоревшего здания, зашла речь о том, что было бы экономичнее, правильнее, дешевле на этом месте руины снести, потому что есть заключение о том, что они аварийные и не подлежат восстановлению. А на этом месте построить новое полноценное здание с железобетонным каркасом для архива, с технологией, с нормальными, со всем остальным. Я встал и сказал, что этого делать нельзя, потому что статус этого объекта никто не отменял и не отменит. И значит, то, что он аварийный, этот дом, не говорит о том, что его надо снести, построить новое. Что у нас есть ряд примеров, когда можно из руин сделать нормальный объект, который будет для нынешнего и будущего поколений. Это и кирха та же, и дом Русова. Поэтому по дому Русова это очень большой реальный шаг по спасению этого объекта культурного наследия и элемента исторической среды города для нынешнего и будущих поколений. То есть я в первую очередь заинтересован в том, чтобы была сохранена историческая среда. Во вторую очередь, чтобы каждый отдельный элемент, объект культурного наследия был. То есть я вижу свою задачу в первую очередь в формировании и сохранении традиционного характера исторической среды города, куда приходят туристы и смотрят на эту атмосферу, которая является уникальной, которая отличается от Львова. И наша задача эту атмосферу сохранить, чтобы в ней не появлялись новые диссонирующие элементы. Внутри дома Русова я как судебный эксперт два раза был с следователями по двум разным делам. Составлял как старший судебный эксперт два экспертных заключения, одно индивидуальное, одно комиссионное. Поэтому я видел, что внутри происходит. Там безобразие полное с двором, с дворовым фасадом, с уличным фасадом. Ну, можно сказать, что идеально, ну не идеально, но хорошо сделано все. Внутри восстановлены перекрытия и появились те помещения, которые можно дальше приспосабливать и эксплуатировать дальше. Значит, так как предметом охраны являются лестничные места общего пользования в интерьерах, одно из главных требований – это эти места воссоздать в том виде, в котором они были раньше. То есть лепнину,
лестницы, ковку там и так далее. Значит, вот по моему мнению, именно это должно быть сохранено, а приспособление всех помещений железобетонных, которые сейчас железобетонные, под те функции, которые будут дальше в них выполняться, например, вот размещение за 1 гривну организаций, которые будут приносить городу пользу, и не будет возникать мысли о том, чтобы, что это здание кто-то опять украдет. То есть это нормальное решение. И... Спасибо огромное. Это был отчет управления по вопросам